Україна готова запровадити ковід-сертифікати одночасно з ЄС. Повністю вакциновані туристи тоді зможуть пакувати валізи. Документ відповідатиме стандартам Європейського Союзу та дозволить відновити подорожі мешканців України до країн ЄС. Як він буде виглядати, думаю, що це буде уніфікований для чого ми це робимо? Щоб в першу чергу, крім України, тобто європейські держави, визнавали це. Тому це буде якийсь такий бланк, скажімо так, який погоджений, затверджений, розроблений Всемірною організацією охорони здоров'я, що буде з ним, він буде валідний у всіх європейських державах, обов'язково буде зазначатися прізвище, ім'я, по батькові, да, коли отримали першу дозу, коли другу дозу. І автоматично людина, коли буде звертатися до сімейного лікаря чи до будь-кого, дайте мені відомості про мою вакцинацію, а воно автоматично буде розраховуватися з електронної системи охорони. Ці паспорти, а точніше взагалі вакцинація, зможе дати людині знову відчути себе вільною і незалежною від коронавірусу. Це дасть можливість відвідування без обмежень, там чи європейські держави, чи поїхати до родичів. Ми є прикордонна зона. Багато наших родичів, друзів, знайомих живуть поруч. От 20 кілометрів ти в Словаччині чи в Угорщині, ти не можеш поїхати. Чому? Тому що або 14 днів там, або 14 днів тут. І це десь так обмежує, не дає спланувати, не дає побачитися. Тому перше це є вільність. Вакцинація – це колективний імунітет. Та наскільки готові до щеплення українці? Я особисто, може бути, і буду вакцинуватися. Тобто ви ще не визначились? Я ще не визначилася. Ну, я лікар сама. Я думаю, що вакцинуватися треба. Треба, тому що це все-таки не проблема Мукачева, це проблема всього світу. І бачите, скільки людей, скільки смертей. Це ми тут ходимо, не знаємо, що робиться в госпіталях. Треба обов'язково вакцинуватися, треба якось розривати цей круг, який вже другий рік є за вакцинацію. Якщо мені предложать, поки ще ніхто мені це не пропонував. І якщо буде, я обов'язково буду вакцинуватися і буду свого чоловіка, і в своїй сім'ї. До вакцинації ставлюсь дуже положительно, буду вакцинуватися, в очередь вже став, зареєструвався в Дії і жду, коли мені прийде сообщення про те, що можна прийти. Щодо того, чи необхідні паспорти вакцинації, то більшість людей вважає, що так. Паспорт вакцинації потрібен, я вважаю, на мою думку. Але тоді, коли буде вакцина в вільному доступі і така, яку люди зможуть вибирати. А зараз тільки є невеликий вибір її. Ну, на мою думку, якщо це повинна бути загальна вакцинація, тоді так, він повинен зобов'язаний бути у кожного громадянина. Але поки ми маємо право вибору вакцинуватися чи ні, то наразі ні. Європейська технічна система для опрацювання та перевірки автентичності цифрових ковід-сертифікатів ЄС є дієздатною вже від 1 червня. І це означає, що Євросоюз, як і планувалося, буде повністю готовим до впровадження таких сертифікатів з 1 липня. У Міністерстві охорони здоров'я також вже активно працюють над розробкою так званих ковідних паспортів. Цей ковідний паспорт дасть можливість визначити людину, що вона вакцинована. Очікується такі свідоцтва на 1 липня. Директор департаменту розвитку електронної системи охорони здоров'я НСЗУ Дмитро Черниш повідомив, що швидше за все документ можна буде отримати з 3 джерел – у свого сімейного лікаря, в застосунку Дія, а також у ЦНАПі. Обговорюється, як саме цей документ виглядатиме. Він буде зашифрований у QR-код, але певне, що буде можливість і роздрукувати його.